шановні колеги, ну дозвольте зупинитися на такому питанні, який статин призначити для лікування хворого високого кардіоваскулярного ризику та захворювання печінки. Тому що наші хворі дуже часто кажуть, я не буду пити дуже багато ліків, а що буде з моєю печінкою? Шановні колеги, причина смертності в Європі – ішемічна хвороба серця 18%, що у жінок, і 17% у чоловіків. Інсульти 12,8% і так далі. Ми бачимо з вами, що все ж таки це дуже важливе питання, як зробити профілактику ішемічної хвороби серця і вихідів, на жаль, вже смертельних випадків. Сьогодні дуже важливо притриматися оцих рекомендацій, які ми бачимо з вами. Це європейські рекомендації по дислепідемії. І ми бачимо з вами, що у хворих, якщо низький ризик по таблиці СКОЕ менше 1%, то в такому разі може бути ліпопротеїнської щільності 3 мм. Але таких дуже мало. Це такі, ну, молоді люди. Потім помірний ризик. Це в тих, в якого по таблиці скоро від 5% до 10%. Це 2,6. Якщо високий ризик, то 1,8. А якщо дуже високий ризик, так? І це хворі з атеросклеротичними захворюваннями, в яких були клінічні ознаки візуалізації. Це хворі з по таблиці скоро більше або равно 10. Це сімейна гіперхолестеринемія, це хворі з хронічним захворюванням нирок, швидкість клубочкової фільтрації менше 30 мл в хвилину. І це хворі з цукровим діабетом з ураженням органів мішені, більше ніж 3 головних факторів ризику, або ранній початок цукрового діабету першого типу довгої тривалості. І таким хворим, ну і вже ж це хворі з ішемічною хворобою серця з інфарктом, 1,4. Шановні колеги, в нас є статини, але історія дуже довга. Історія були секвестранти жовчних кислот, нікотинова кислота, фібрати ми зараз застосовуємо, були смоли. І є естатини, ми бачимо з вами, які знижують загальний холестерин від 19 до 37%, низької щільності 25-50%, високої щільності 4-12%, тригліцериди на 14-29%, переносимість добра і езетімір. І дуже влучно, коли застосовуються і статини, і езетімір тим хворим, які не можуть знизити цільовий рівень ліпопротеїдів низької щільності до 1,4, наприклад, і тоді комбінована терапія статинів з езетімібі. П'ятирічний ризик великих подій ми бачимо з вами, і дуже важливо, що знижена холестерину знижують ці події. Статини знижують смертність від всіх причин. Ми бачимо з вами на цьому метааналізі, як васкулярний, так і неваскулярний. Крім того, відносно інсульту. Чи треба призначати інсульту чи ні, я гадаю, що це вже не дискутується, це питання. Але як впливає? Ну, первинна профілактика. Подивіться, будь ласка, наскільки все ж таки впливає первинна профілактика, навіть зниження на 19%. Вторинна профілактика, дослідження, спаркл, HPC, ліпід, КЕ, фатальні інсульти на 13%. Первинна профілактика фатальних інсультів на 10%. Фатальна профілактика спаркл, всі геморагічні інсульти і первинна профілактика. Вторинна профілактика, ми вже не будемо так відразу, але все ж таки вже є докази в тому, що і після інсульту деякий час вже і вторинна профілактика. Ефект зменшення кардіоваскулярних катастроф при зменшенні ліпопротеїдів низької щільності на 1 мілімоль. І ми бачимо з вами, що так це дійсно відбувається. Рекомендовано призначати статини високої інтенсивності до максимально дози до досягнення цілі, встановлених до конкретного рівня ризику. І це найбільш високий клас доказової медицини 1A. Якщо цілі не досягнути, при застосуванні максимально переносимої дози статину рекомендується комбінація з езетімібом. І це 1B. І з метою первинної профілактики пацієнт з дуже високим ризиком без сімейної гіперхолестеринемії, якщо цільовий рівень низької щільності не
досягнутий при призначенні максимально приносимої дози статину та езетимібу, може розглядатися комбінація з інгібітором PSK9. Клас рівень 2B – це вже невисокий. А що станеться з хворим після інфаркту міокарда, якщо інтенсивний режим прийому, наприклад, аторвастатину, поміняти на помірний? Було 42% хворих режим прийому був змінений. Змінена одна доза, або проведена заміна оригінального препарату на генеричний. І ми бачимо з вами, що протягом 30 днів від початку ризик після гострого коронарного синдрому зростав 5,6 рази. Побічні ефекти статинів. І ми, давайте звернемо увагу, що дуже важливо розлічати, через яким шляхом метаболізуються статини. Наприклад, якщо метаболізм через чистохром П450. Це ловастатин. Так, відбувається симвастатин, аторвастатин і правастатин. Але пітавастатин, флювастатин і разувастатин не відбувається, але у разувастатина ще є не тільки через 29, а через 20-19. І це говорить про те, що якщо у хворого є ураження все ж таки печінки, то краще такого хворого перевести на разувастатин. Огляд відносної поширеності основних типів побічних ефектів статинів. Ну, при геморагічному інсульту не підвищує ризик, і в дослідженні SPARKL все ж таки підвищиться, може бути, ризик при предыдущого інсульту, але треба все, якщо первинна профілактика була, то було б зменшення. Потім когнітивна функція, ефекти на печінку. Клінічні ми бачимо з вами, що дуже-дуже рідкий ефект на печінку 1 на 100 тисяч. Протеінурія, дуже низька частота, дізглікемія, новий случай цукрового діабету, ми зараз зупинимось на цьому. Мускульні симптоми, ми бачимо з вами, що все ж таки вони відбуваються, є. А от катаракта, нема даних про те, що катаракта підвищується частота при прийомі статинів. І потенційні ризики чи переваги. Потенційні ризики. Помірний ризик цукрового діабету у тих, хто має кластер метаболічного синдрому. М'язові симптоми можуть бути, але пам'ятайте про ефект ноцебо. Ефект ноцебо, що наші хворі говорять про те, чого не було. Дуже рідко клінічно значуща травма печінки, можливе збільшення ризику геморагічного інсульту в пацієнтів з попереднім інсультом, запропоновані, як ми казали, SPARKL, але не підтверджена в матеріальній доказовій базі, когортні дослідження та дослідження випадків контролю. Переваги. Зниження рівня ліпопротеїдів низької щільності, регрес атероми, зменшення кардіоваскулярних подій. Немає доказів, що підтверджують несприятливі ефекти статинів на когнітивні функції, клінічно значне повторне погіршення або ризик катаракти, або геморагічний інсульт у пацієнтів без попереднього інсульту. Про м'язові симптоми статиноасоційовані. Що таке статиноасоційовано-м'язовий симптом? Біль у м'язах, слабкість, ломота, як правило, симметрично-проксимальна, що вражає стегна, сідниці, литки, м'язи спини, зазвичай не асоціюється з помітним підвищенням рівня КФК. Коли виникає? Як правило, це відбувається рано, протягом 4-6 тижнів після початку прийому статину, після збільшення дози статину або з початку взаємодії лікарського засобу. Кому загрожує? Дуже літні люди, старші 80 років, особливо жінки, або з низьким індексом маси тіла, або азіатського походження, з анамнезом'язових розладів, або супутніми захворюваннями, наприклад, гостра інфекція, порушення функції нирок або печінки, діабет, ВІЛ, або супутні взаємодіючі ліки. І бачите, більше 80 років. Тому сьогодні є такі дискусії. Яка група визначала все-таки асоційовані м'язові симптоми. За характером м'язових симптомів та їх тимчасової асоціації з ініціативою припиненням прийому статину та реакцію на повторну реакцію та статин. Що визначає управління? Це величина підйому загального серцево-судинного ризику пацієнтів. І
І ось фактори, які сприяють діабетогенному впливу статинів на позапенчкові тканини та бета-клітини підшлункової залози. Ну, які фактори? Це високі дози, це пролонгований прийом і це вік. І це ризик факторів для метаболічного синдрому, предіабету, стану предіабета. Ну і підвищено глікованого гемоглобіну. Це може бути все ж таки ці всі дані, які будуть впливати на екстрагепатичний вплив і на панкреатичні бета-клітини. Зменшення серцево-судинних подій, порівняння з новоутворенням діабета під час терапії аторвастатини. Ми бачимо з вами, що так, є, збільшується кількість новоутворених випадків цукрового діабета, але кардіоваскулярні випадки зменшуються. І яким чином прийшли до висновку в журнал Lancet? Статини, вплив статинів на виникнення діабету. Один додатковий випадок цукрового діабету на 225 хворих, які отримували статини протягом 4 років. Але запобігання 9 випадкам ускладнень у 225 хворих за 4 роки. Висновок. Оцінка ризиків цукрового діабету та серцево-судинних захворювань, контроль глюкози і глікованого гемоглобіну. Ну, крім того, ризик цукрового діабету є суперечні дані. Генетичних досліджень вказують на те, що лікування статинами асоціюється зі скромним збільшенням ризику виникнення цукрового діабету. Приблизно один випадок на 1000 пацієнтів на рік впливу, але також запобігає 5 нових випадків кардіоваскулярної патології. Ми бачимо з вами такі є дані. Люди з особливостями метаболічного синдрому або преддіабету мають значно більший ризик цього побічного ефекту. У більшості досліджень діагноз цукровий діабет базується на лабораторному дослідженні. Глікований гемоглобін більше 6,5 без симптомів. Значучи цього переходу на основі глікованого гемоглобіну до діабету для довгострокової захворюваності та смертельних потребує довгострокового спостереження. Ну і пацієнта слід заспокоїти, що користь статинів у запобіганні серцево-судинних захворювань значно перевищує потенційний ризик підвищення ризику глюкози в плазмі крові. Когнітивні функції. Лікування статином не впливає негативно на когнітивні функції. При дуже низьких рівнях ліпопротеїнської щільності, досягнутий при комбінації статину та езетімібу або інгібітора PCSK9, не було сигналу про будь-який несприятливий вплив на когнітивні функції. Менделєєвський рандомізований аналіз підтверджує висновок, що низький рівень низької щільності ліпопротеїнів через варіанти PCSK9, що імітують та статини, не мали причинного впливу на ризик хвороби Альцгеймера, судинної деменції, будь-якої деменції або хвороби Паркінсона. Ну і ось ми бачимо фактори, які можуть впливати на сприятливість медикаментозного ураження печінки, впливаючи на метаболізм лікарських засобів або транспортні механізми. Це може бути генетичний поліморфізм, імунний відповідь може бути, ефекти на фармакологічні коморбідні стани і на коморбідні захворювання. Ну, ми бачимо з вами, ось зібрані всі такі дослідження, багато досліджень англомовних, які показано, що все ж таки, ну, дуже рідко є вплив на печінку. Ураження печінки дуже рідко все ж таки. А ось ми побачимо по різним статинам. І ми бачимо з вами все ж таки, що найбільш довго без впливу на печінку побічних дій, то відбувається, ми бачимо з вами, тільки після більше ніж 60 місяців, це розувастатин. Помірне підвищення рівня АЛТ ізольовано у безсимптомних споживачів статинів не є клінічно значущим. У пацієнтів з легким підвищенням АЛТ через стеатоз або неалкогольну жирову хворобу печінки терапія статинами не погіршує захворювання печінки. Клінічно очевидне пошкодження печінки при застосуванні статинів є дуже рідкісним явищем, ймовірно, є класичним ефектом статинів.
Звичайний періодичний моніторинг ферменту печінки не є виправданим. Ферменти печінки слід вимірювати у рідкісного пацієнта, у якого з'являються симптоми, що свідчать про гепатотоксичність. Ну і ось клінічні дані, коли застосовування статинів впливає на печінку. І ось біліарний холангіт підвищує ендотеліальну дисфункцію. Але це все епідеміологічне дослідження. Гепатит С зменшує прогресування цирозу. Хронічний гепатит Б зменшує дані цирозу. Неалкогольна жирова хвороба печінки не має впливу на фіброз при неінвазивному застосуванні. І цироз при цирозі низька смертність. Статин, застосування статинів і ризик рака печінки. Ми бачимо з вами, що нема впливу на цьому метааналізі, ми бачимо, що нема впливу на розвитку рака печінки за допомогою статинів. Статини зазвичай призначають як препарати, що знижують рівень холестерину, і у всебічному цьому метааналізі демонструється, що вживання статинів пов'язане зі значним зниженням риску рака печінки. Різниця конструкції дослідження є частиною причин, що пояснює значну неоднорідність, виявлену в загальному метааналізі. Однак цей профілактичний ефект може бути підвищений через період впливу показання та протипоказання статинів на інші незрозумілі фактори. Статині можуть розглядатися як допоміжні засоби при лікуванні раку печінки. Статини індукують експресію транспортів холестерину. Крім того, статини індукують експресію АПО1 і Б в гепатоцитах. Підвищена експресія призводить до вищого переносу холестерину до АПА від АБЦ1, АБЦГ1 та СРБ1. Це призводить до більш високого виробництва частинок ліпопротеїну високої щільності через регуляцію транспортерів холестерину. Холестерин не накопичується в позапечінкових тканинах і тому усувається гальмований зворотний зв'язок холестерину. Тому в позапечінкових тканинах, де нова, біосинтез холестерину збільшується, щоб він міг забезпечити необхідний холестерин для синтезу жовчних кислот у печінці. Статини зменшують смертність на COVID-19. І ось ми бачимо з вами, 30% зменшила смертність на COVID-19 у тих пацієнтів, хто приймають статин. Тому наші пацієнти мають продовжувати приймати статини, якщо вони його приймали. І цукровий діабет. Виживання хворих з COVID-19 цукровим діабетом в залежності від прийому статинів. Знову ж таки, ми бачимо з вами покращення виживаності. Розува статин. Розова статин має мінімальний вплив на ферменти печінки та м'язову тканину. І ми це бачимо з вами. Зменшено об'єми атероми. Прямий доказ впливу на атеросклероз. Поміж того, зменшується ліпопротеїнської щільності більше, ніж в 2 рази. Високої щільності підвищилась на 15%, а об'єм атероми. І на сьогодні дуже важливо не тільки казати про зменшення косвіних показників аналізів, але все ж таки сам об'єм атероми. Якщо зменшується об'єм атероми, то зменшується атеросклероз. І дослідження Стеллер. Зниження ліпопротеїнської щільності під впливом різних статинів. І ми бачимо з вами, що найбільш все ж таки це розувастатин. Мертеніл. Мертеніл – це препарат розувастатин. І мертеніл також ми бачимо з вами, що зменшує рівень ліпопротеїдів низької щільності навіть до більше ніж 50%. Фармакокінетичний профіль статинів. Ну, шановні колеги, ми бачимо з вами, що розувастатин через цитохром П450 тільки 10%, а торвастатин так, через цитохром 450, симвастатин також. Двойной у розувастатина дуже мала печінка, але більш за все це нирки. Але у торвастатина це печінковий
Період полевиведення – це 19 годин і біодоступність – 20, найбільше. Ефект амлодіпіна, лізінапріла і алапорінола при гепатотоксичності, дослідження гепатотоксичності. Амлодіпін та лізінапріл знижували ураження печінки. Лізінопріл нормалізував рівень трансаміназ і показував протизапальний ефект. Підвищеність креатинфосфокіназа на розовостатині була нормалізована після сумісного призначення лізіноприлом. Чи підкаже на те, що лізіноприл може оказувати протективну дію на міопатію, індуцьовану розонавостатином. Лізінопріл також оказував антифібрилітичний ефект при хронічному фіброзі печінки. Лізінопріл оказував гепатопротективний ефект при ішемічно-репульсивному ураженні печінки. Лізінопріл оказував кардіопротективний ефект при гострому аутоімунному міокардиті. Ось такі додаткові дані відносно лізінопрілу, як гепата, так і кардіопротекція. І це дуже влучно застосовувати лізінопріл зі статинами при ураженні печінки. Комбіновані переваги кардіо- і гепатопротекції. Ми бачимо з вами, що і аспірін, і статін, і блокад ренінотензінової системи, якщо разом ми з вами призначаємо, то якраз смертність зменшується на 71%. Тому що відбувається синергізм ефектів статинів та препаратів, впливаючих на ренін-ангіотензинову систему. І є дослідження Розаліс. І в тому дослідженні Розалія, це венгерське багатоцентрове проспективне спостерігальне неінтервенційне дослідження, і 250 медичних центрів в Венгрії, і кількість пацієнтів більше ніж 2,5 пацієнтів, 6 місяців. І що отримали? І отримали, пацієнти отримували дози розувастатіна або 10, або 20 міліграм. 67% пацієнтів отримували комбінацію амлодіпіна, лізінопріла, розувастатина. І статистично значимо цільового рівня ліпопротеїнської щільності до 4-го візиту. Таким чином, 49% досягли зниження ліпопротеїнської щільності не менше, ніж 2,5 мм на літр. А 40% досягли зниження ліпопротеїнської щільності менше, ніж 1,8 мм. Крім того, комбінація амлодіпіна, лізінопріла, розувастатина була безпечна. І ми бачимо з вами, що більша частина побічних дій були легкими, не треба було госпіталізації. Шановні колеги, я дякую за увагу і сподіваюся, що ця доповідь допоможе прийняти правильне рішення, який статин призначити хворому, в якому випадку. Тому що дуже важливо, перш за все, нолюнацери, не наврідіть. Перш за все, не наврідіть для наших пацієнтів, а у нас є вибір, і ми можемо застосовувати, і все ж таки у нас є вибір відносно лізінопрілу, лізінопріла і розувастатина, і у нас є препарат Екватор. Препарат Екватор, він поєднує і лізінопріл, він поєднує з амлодіпином. І таким чином, поєднуючи, як в цьому дослідженні Розалія, препарат Екватор і мертеніл, ми можемо з вами отримувати позитивний ефект у хворих з артеріальною гіпертензією і з патологією печінки.